Цього року місто Львів отримало новий статут територіальної громади міста Львова. 7 грудня на сесії Львівської міської ради був прийнятий статут територіальної громади міста Львова. Робочою групою по розробці нової редакції статуту територіальної громади міста Львова було проведено 21 засідання, на якому були розглянуті 97 пропозицій від громади міста. Також були розглянуті пропозиції від трьох експертних організацій, яким направлявся статут територіальної громади міста на правову експертизу. Загалом було на основі цих пропозицій і зауважень був підготовлений кінцевий варіант статуту територіальної громади міста Львова, який був проголосований на сесії і також направлений на реєстрацію до головного територіального управління юстиції у Львівській області.